Ось уложу з одної сторони слова ЗСУ, з другої разом переможемо. Заложую в цей конвертик. Оце вже готовий смаколик для хлопців. Я думаю, приємно. По-перше, розкриє, пахне домом. І гарненько. І патріотично. Чергова партія печива вже майже готова до відправки. Його на власній кухні випікає пенсіонерка Олександра Фурса. На виготовлення смаколиків жінку надихнула подруга-волонтерка. Надихнула мене моя колишня колега Люба Васильівна Чернецька з Балахівки. Вона там працює у штабі, вони все роблять, навіть сигарети. І вона мені каже: ти не могла б оце пекти оці печенюшки, бо у нас просять, а ми ж не можемо всіх обезпечити. Кажу, я попробую. В інтернеті жінка замовила спеціальну формочку і патріотичні написи. Намалювала сердечко і намалювала надпис, який би я хотіла зробити на цих печенюшках. І попросила його це зробити. І він мені через деякий час, я звичайно почекала, він прислав мені ці штампіки окремо і сердечко. Інтенсивно працюю, що воно в мене трошки розвалилося. Я попросила його, щоб ще прислав. І штампіки такі, ось такі маленькі. Разом переможемо і слава ЗСУ. Випікати почала приблизно 2 тижні тому і вже з допомогою волонтерів відправила на передову майже 400 запашних сердець. Рецепт намисно обрала такий, щоб було не лише смачно, а й корисно. В самій назві заложено те, що треба для хлопців. Їм треба сила, їм треба воля, їм треба мужність. А мед – це ж є сила, да? А імбір – здоров'я. Тісто має вистоятися, потім його треба ретельно розкатати і вирізати серця. Напис наноситься перед випіканням. Я наважилася долучитися до процесу. Це ж горі слава, Ісуса сила, да? Отак от, да? Да. Вийшло. Треба, щоб не сильно воно, щоб не приліпало. Щоб не прилипало. Господиня планує розширити асортимент, тож невдовзі з'явиться печиво з написом «З Україною в серці». Так, Олександрійка прагне передати захисникам частинку рідного дому, а ще любов та вдячність. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.